Боротьба за покупця вступила у нову фазу. Одна з найбільших світових мереж запроваджує новий сервіс для своїх клієнтів замовлення товарів за допомогою смартфонів. Очікують, що таким чином зможуть підвищити рівень продажів принаймні на півпроцента. Скажімо, ви перебуваєте вдома, а це полиця вашої кухонної шафи. У телефон завантажена спеціальна програма, що вже є на нашому сайті. Сканування просте. Я беру свої улюблені пластівці та фотографую штрих-код на них. Телефон автоматично починає шукати доступний продукт у магазині та виводить його ціну. Таким чином покупець має лише замовити товар і домовитися про доставку. Послуга безкоштовна. Так, це справді хороша ідея. Проте я, наприклад, не маю смартфону. Це дорого. Тож, гадаю, широкої популярності послуга не набуде. Та аналітики кажуть нині сервіс для покупців на другому плані, головне економія. Найуспішніший маркетинговий хід осіннього часу програма цінової гарантії, коли роздрібна мережа обіцяє повернути різницю вартості товару, що продається дешевше в іншому магазині.